Від лиця Божого, а праведники нехай вас веселяться. Христос воскрес! Христос воскрес! Смертю смерть одолав. Якщо хто після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує. Якщо хто після шостої години з'явився, нехай не засумнівається, тому що нічого не втратив. Якщо хто затримався до дев'ятої години, нехай з'являється без усякого сумніву, нічого не боячись. Якщо хто прийшов тільки об одинадцятій годині, нехай не тривожиться тим, що запізнився, бо щедрий владика і останнього приймає на рівні з першим. Заспокоює того, хто прийшов об одинадцятій годині, як і того, хто працював від першої. І останнього милує, і про першого турбується, і тому дає, і цьому дарує. І діла приймає, і наміри вітає, і діяння шанує, і думки хвалить. Тому-то увійдіть всі в радість Господа свого, і перші, і другі винагороду прийміть. Благі, багаті, бідні, один з одним святкуйте. Стримані, ліниві, день шануйте. Ті, що постилися, і ті, що не постилися, звеселіться сьогодні. Трапеза готова, насолоджуйтесь усі. Воскрес Христос і радіють ангели. Воскрес Христос і життя триває. Воскрес Христос і немає жодного мертвого в гробі. Христос, що воскрес із мертвих, став початком померлих.
йому слава, держава, на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос!